І, власне, про реакцію, яка готується. Третій американський атомний підводний човен, оснащений крилатими ракетами «Томагавк», взяв курс на Східне Середземномор'я. Про це повідомили моніторингові ресурси цієї території. За наявними даними, в акваторії Середземного моря вже перебувають дві американські атомні субмарини, оснащені «Томагавками», та два ракетні есмінці. Загалом, за інформацією спостерігачів, нині сили ВМС США у Середземному морі мають у своєму розпорядженні щонайменше 120 крилатих ракет «Томагавк» для завдавання ударів по цілях у Сирії.